В небі над Миколаївщиною сили протиповітряної оборони знищили два безпілотники. 288 тисяч гектарів землі на Миколаївщині заміновані. До кінця року розмінувати мають близько 85 тисяч гектарів, розповів Віталій Кім. 16 серпня в Миколаєві відкрилася персональна виставка «Алли Бондарєвої. Нариси». В експозиції картини та вітражі. В ніч проти 16 серпня під час масованої атаки в межах Миколаївської та Одеської областей силами протиповітряної оборони знищено 13 дронів типу «Шахід-136», з них два на Миколаївщині. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація з посиланням на повітряне командування «Південь». Вчора, 15 серпня, сили протиповітряної оборони на території Воскресенської громади знищили розвідувальний безпілотник армії Російської Федерації. Внаслідок падіння уламків на площі 4 гектари у полі зайнялись чагарники та суха трава. Вогонь ліквідовували підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Поранених немає. Обстрілів на території Миколаївської області, за даними військової адміністрації, цієї доби не зафіксовано. Епідеміологічна ситуація на Миколаївщині спокійна. Кількість випадків інфекційних захворювань дорослих на 5% нижче, ніж за аналогічний період 2022 року. У дітей захворюваність нижча на 27%. В області триває наздоганяюча кампанія з вакцинації дітей від кору. Втім, трапляються групові інфекційні захворювання. Про це в ході брифінгу розповів гендиректор обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Кличко. У нас не було будь-яких спалахів, скажімо так, кишкових інфекцій, але у нас зареєстровано групове захворювання на сальмонельоз. Розслідування епідемічне закінчено, тривають там же заходи щодо приведення об'єкту у відповідність. Це був цех по виготовленню сладощів в Сільпо в Южноукраїнську. При якісному підрозслідуванні було визначено, що та сальмонелла, яка була виділена від хворих, вона ж була знайдена і на посуді. І зараз Держпродспоживслужба закінчує свою роботу стосовно приведення цієї, скажімо так, пікарні до відповідних вимог. На Миколаївщині було заміновано 288 тисяч гектарів землі – це третина території області. Про це в ефірі національного марафону розповів начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Станом на 16 серпня розміновано приблизно 60 тисяч гектарів. До кінця 2023 року цифра має сягнути 85 тисяч, сказав Кім. Начальник адміністрації також розповів, що темпи робіт збільшуються, але процес залишається складним через значні обсяги мінування. Найбільше клопоту, говорить Віталій Кім, заміновані землі додають аграріям. Через це в області засіяно лише 80% орних земель. Навіть ті господарства, чиї поля не потрапили під ведення бойових дій, через загальні ризики регіону не можуть кредитуватися, порушена логістика та не працює портове господарство. Близько 20 центнерів з гектара. За попередніми даними, така врожайність проса на цьому полі, розповіла кореспондентам Суспільного керівниця насіннєвого господарства Надія Іванова. Сорт цього червоного проса – полтавське золотисте. Достигає за півтора місяці, тому його можна сіяти після збирання на цьому ж полі врожаю іншої культури. Також вирощують жовте і біле просо. Надія Іванова говорить, що так звані нішеві культури, до яких відноситься і просо, займають половину площі господарств, яким вона керує – майже 2000 гектарів. Це ті культури, мабуть, які в нас не залежать від зернової угоди, не залежать від портів. І в усі часи, як і зараз, вони відправлялися автомобільним транспортом на Європу. І також ці культури теж використовуються на внутрішньому ринку. Саме за рахунок логістики і того, що вони не так залежать від суден, то на них ціна на порядок вища. Це нонсенс, але ціна вища, ніж на льон. Сьогодні 270-330, навіть $350. Сьогодні трейдери, експортери платять за просо товарне. Агроном господарства Василь Сюрченко говорить, що для проса дуже важлива волога. Якщо її недостатньо, як цього року, на одній стаблині залишається один кущик. З іншого боку, каже агроном, просо швидше дозріло і його можна збирати напряму, комбайном. Зазвичай цю культуру скошують та залишають у полі дозрівати.
У господарстві цього року просо засіяно на площі 343 гектари. Просо – це така культура, яка в першу чергу використовується на пшено. Кондитерки там використовують. На кормі, не хочу сказати, бо це дуже, як сказати, жирно, але треба і птиці їсти. Канарейки, попугайчики, кури люблять просо. Навіть горобців тут ми не можемо відбитися з поля. Горобці люблять теж просо. Ну, в основному це продовольча культура. Головний спеціаліст Департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Володимир Афанасьєв розповів кореспондентам Суспільного, що просом в області цього року засаджено 5082 гектари. Загалом, так званими нішевими культурами – 43 тисячі. Це 3% від усієї засіяної площі – 1 мільйону 300 тисяч гектарів. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. На Миколаївщині до відкриття готують приблизно половину шкіл області. Про це в ефірі національного марафону розповів Віталій Кім. Здебільшого йдеться про північ регіону. Юридично рішення не прийнято через загрозу обстрілів балістикою з боку армії Російської Федерації. Питання обговорюється на рівні Офісу президента, говорить Кім. 40 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з Миколаївщини відпочивають у Туреччині. Дві групи дітей з 5 дитячих будинків сімейного типу, однієї прийомної сім'ї та 3 опікунських родин Миколаївської області отримали можливість відпочинку на запрошення благодійного фонду Руслана Шостака. Про це повідомляє Служба у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації. Всі діти перебувають за кордоном на узбережжі Середземного моря у супроводі законних представників. Ця обкладинка не вийшла в світ. Художниця Алла Бондарєва, яка її розробляла, каже, для неї вона пам'ятна. Перша барикада нашого земляка Степана Гнатовича Твердого. На жаль, його зараз немає. Це події, перші події Майдану. Ну, він так мені все розказував, потім приніс, показав цю поему. Мисткиня згадує, перша її виставка відбулася чверть століття тому в Баштанці. Нині ж вперше презентує роботи книжкової графіки в Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Більша частина з них – ілюстрації до книг Івана Козака «Мости любові» та «Калинові іменини». В експозиції 17 робіт. Також є живопис і вітражні розписи. Всього робіт. Всього, і живопис у мене ще є, і розпис, і, ну, десь уже, мабуть, до тисячі. Надихає природа, надихає спілкування з людьми, малюю з дитинства. Сьогодні на виставці було десь 30, може, можливо, чуть більше людей. Вперше ми звернули увагу на саме на мистецтво оформлення книг, виданих в наших миколаївських видавництвах, десь років 15-17 тому. І з того часу ми тримаємо в полі зору ось це питання. Виставка, яка сьогодні була презентована, триватиме до кінця місяця. Підготовка була нелегкою, адже ми готувались з грудня 2022 року. Ми планували, ми чекали книжки, які сьогодні ми подарували бібліотеці. Наступна виставка з циклу «Берегині України» запланована на 15 вересня, говорить Валентина Кривцова. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне, новини, Миколаїв. Спортшкола «Надія». На паркеті розпочинається вечірнє тренування. Зараз у складі 9 гравців. Усі миколаївці. В основному 2003 року народження. Підопічні Валентина Береснєва займаються 8 разів на тиждень. Підвищення фізичного стану і... Ми намерені поміняти тактичний рисунок, тому буде багато тактичних тренувань. Думаю, що десь з вересня ми додамо ще одне тренування, тому що команда вийшла із відпустки і не всі в належній формі. Один з найдосвідченіших гравців команди – її 24-річний лідер і капітан Богдан Лук'ян. Розігруючий захисник гратиме у формі «Нікобаскета» шостий сезон. Розповідає, у минулому сезоні умови для підготовки були гіршими, займалися за межами «Надії». Гравців не вистачало навіть для ігрового спарингу всередині команди. Було 6 чоловік, 5 чоловік. Тобто ми навіть не могли потренуватися 5 на 5. Тобто в цьому році вже додавалися люди. І я думаю, у нас покращиться
Це ігрова практика, і це набагато краще буде в ігровому процесі, коли почнеться чемпіонат. Нікобаскет потребує підсилення. Перш за все, на позиції атакувального захисника та центрового, говорить наставник команди Валентин Береснєв. Також намагаються підписати контракти з кількома ветеранами. Шукаємо ветеранів, і ми готові зробити пропозицію нашого миколаївського ветерану Олексію Ануфрієву. Ми будемо дуже задоволені, тому що Олексій дуже опитний ігрок, і опит це те, чого не достає цій молодої команди. Ігрову практику команда отримуватиме за межами Миколаєва. В Южному регіоні ми не можемо ні в Одесі грати, ні в місті Южному, ні в Кривому Рогі. Мабуть, ми поїдемо в Київ, зіграємо в якийсь турнір, мабуть, знайдемо десь ближче у Вінниці. Але на сьогоднішній день ми нічого про це не знаємо, у нас немає таких планів, тому що ми плануємо це на другу половину вересня. Минулого сезону миколаївському клубу не вистачило однієї перемоги, аби потрапити до плей-офф. Незважаючи на молодість та недокомплектованість, команді до снаги зробити крок вперед, сказав Валентин Береснєв. Я думаю, що в цьому році ці ж гравці будуть більш опитні і зможуть показати більш дорослий баскетбол. І ми потрапимо, якщо не до призерів, то сподіваюся, що в шостій ми будемо точно. Сезон 2023-2024 стартує 6 жовтня. 12 команд зіграють між собою у три кола. Далі – плей-офф у форматі «Фінал вісьмох». Усі матчі відбудуться у Києві. Володимир Степанов, Євген Мінаков, Суспільне, новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.